Павло Терновий завжди був прикладом для своїх ровесників. Добрим сином і гарним другом, каже мама Віра Тернова. З 10 років хлопець, який народився у Кременці, почав займатися саним спортом і згодом своїми результатами прославив не лише рідні Кременець та Тернопільщину, але й Україну, стаючи призером всеукраїнських та міжнародних змагань найвищого рівня. У 2012 році виграв срібло Кубка світу із санного спорту, та на заваді стала важка хвороба. Неодноразово він і був за границями. Теж перші місця займав і це сказано у додатках, яких ми даємо. Ну, ну така доля. Ми всі ходимо під нашим небом і не знаємо, що з кожною людиною може статися. В нас всі є діти, внуки. Ну таке горе прийшло в нашу сім'ю. Рік тому хлопця почали турбувати нестерпні болі в плечових суглобах, колінах і гомілках. Обмеження в рухах перетворювалися у загальну скутість. Хвороба не дозволяє йому не лише займатися спортом, вона заважає повноцінно жити. До сьогодні лікування Павла Тернового успішного результату не дає. Порекомендували його, дивилися в Києві. Діагноз такий запалення суглобів. Сказала, потрібне нам дуже дороге лікування, яке треба лікувати рік яке воно вартує 170 тисяч. Ми не в змозі Цього зробити, мама Павла Тернового щиро дякує співробітникам своїм та чоловіка, тренерам сина і дирекції львівського фізкультурного держучилища, де навчається Павло. Вони не відвернулися від проблеми хлопця і посильно допомагають. Долучився до допомоги. І обласний благодійний фонд живи з надією. Втім, поки що Багато до потрібних потребую. 170 тисяч Зайповідні. і ще далеко, тому що господь благословить нас 10 разів більше, коли ми даруємо, коли ми допомагаємо, хочу запросити всіх підприємців. Хочу запросити підприємства і просто молодь. По 5, по 10 гривень це дуже важлива підтримка. І якщо ми цілою країною будемо старатися допомогти, ми допоможемо багатьом людям, а нашому Павлу обов'язково. Надія на людей, які допоможуть нам підняти сина на ноги, бо в нього були дуже великі мрії. Реквізити, як і куди переказати гроші для лікування Павла Тернового, можна знайти на нашому сайті TV4.ua.